Хотів би зараз відмітити про те, що моя зустріч з вами викликана тим, що дійсно ці процеси, які проходять в нас на сьогоднішній день, і особливо боротьба з корупцією в органах Міністерства внутрішніх справ, вона викликає велике, будемо говорити, протистояння тих осіб, які раніше працювали в міністерстві, і особливо тих, які сьогодні, будемо говорити так, керівництво міністерства знищені, як картелі, які відмивали гроші в цьому відомстві. Ви знаєте, що нами було перекрито особливо такі корупційні схеми, це ЄДАПСА. ЄДАПС, який паразитував на державних коштах декілька років. І я хотів би сказати, наші зусилля були направлені, коли ми прийшли, для того, щоб відвомитись від послуг ЄДАПСА, тому що по попереднім даним, які ми сьогодні винайшли і знайшли, порушень цих, це на сьогоднішній день сотні мільйонів гривень. Я хотів би сказати, що ця сума доходить до мільярда. І в цьому були, напевно, задіяні або замішані високопосадовці, які працювали в цьому міністерстві, а також ряд інших посадовців, державних, депутатського корпусу та інших, тому що вони, напевно, от цього ЄДАПСа мали відповідні ризики для себе і отримували відповідні винагороди за лобіювання цієї структури. На мене почався колосальний тиск по тому, щоб ми призупинили цю роботу в Міністерстві внутрішніх справ. Хотів би сказати про те, що не піддалися ми цьому нажиму, який би цей нажим не був, тому що ми розуміли, що треба все зробити для того, щоб люди зрозуміли, що міліція прибудовується, і все-таки те, що ми заявляли на Майдані, потрібно боротися з корупцією. Ці всі методи боротьби зі мною, вони були правильними, чесними, нечесними, темними, нетемними. Я можу сказати про те, що вони були спеціально організовані для того, щоб очернити мене як заступника міністра, який веде цей напрямок роботи, а також показати, що в міністерстві на чолі з міністром не все так гаразд. Але я ще раз повторюю, що це було зроблено для того, щоб всіма засобами призупинити ті розслідування, які ми вели. Ці особи, вони не цурались нічого, підкупами, напевно, співпрацею з службами, з особами, які працюють в спеціальних службах. І хотів би сказати про те, що ці всі методи були різними. І сьогодні я можу сказати про те, що в моєму кабінеті, я думаю, що до цього причетні спеціальні служби, була встановлена прослуховуюча апаратура, а також відеокамери, які були направлені на цей стіл, на стіл, де проводиться засідання. Це не зважаючи на те, що сьогодні в мене проходить, і я проводжу, і працюю по питанням, які носять державну таємницю, які питання стосуються зброї, які питання стосуються фінансових операцій, інших відправка наших батальйонів на в АТО, їх розміщення, координацію їх діяльності. Тобто я хотів би сказати, ці люди не погнусилися тим, що держава для них стала меншою, чим особисті інтереси. Вони, ігноруючи інтересами держави, маючи таку інформацію, могли передавати дійсно тим особам, які на сьогоднішній день працюють проти України. Буду звертатися до прокуратури про те, щоб провести всебічне розслідування. Тут ми вже в себе будемо проводити розслідування, хто і як могли попадати ці люди, які вели цей нагляд за цим питанням. При цьому хотів би сказати про те, що цей пристрій, а я зараз вам його покажу, він автономно підключений, працює в постійному режимі, і дійсно по ньому могла зніматися вся інформація. Це ми тут розсоєднили сьогодні все. От тут все є. Це була монтована камера. Монтована, підроблена камера, вирізана все. Яка тут є маленький вхід, такий проріз. І це все було зроблено, монтовано тут. Це постійне підключення до питання електричного току. Тобто вона працювала в постійному режимі, ця камера. Тобто не автономна була, а це постійний режим питання цієї камери, а також запису всіх розмов. Ще раз повторюю про те, що ці розмови велися таємного характеру по ходу моєї відповідальності роботи. Вони велися. І виток цієї інформації міг також ще дати додатковий ресурс цим корупціонерам. Хотів би, може би, сказати тим людям, які все-таки не погнусилися особистими інтересами, а інтересами держави, от, поставили своє вище держави.
вони могли б сказати, що це витік інформації виходить від мене. А я ще раз повторюю, що це дійсно дуже важливий напрямок роботи. І нам, ми знайшли такі от апарати, таку камеру і все. Хотів би сказати про те, що спецслужби сьогодні працюють. Не можу зрозуміти, що ті люди, які ще в спецслужбах не піддалися повній ілюстрації, на кого вони працюють, ці люди. Система проводів, які подивилися фахівці, які були тут зі мною, вони сказали, що це є камера, працює як на зйомки, так і на прослуховування. Звіньте, передача йшла радіосигналом, або запись просвітлювалася? По тим камерам, які йде, виход іде, це не виключає про те, що могла вестись і запись, і радіосигнали. Тут може бути доступ, я думаю, несколько часов в кабінеті. Да, ну, да. Не менше часу, а може і двох. Да, це все з'ядано було, все плотно. Це все було зроблено, підготовлено. Тобто все робилося досконало. І є така в мене думка, Сергій Іванович, що той, хто це робив, ну, хто замовлюв з такою визовом, ще не міг, не спіткався, тому що навіть присудливо, я ще раз вам повторюю, що ми сьогодні чи у ЄДАПСа забрали проти міністерства, проти міністра і його всіх два назад. А може би це і в мирному режимі, і вийшла ця інформація. Це я ще раз, це не стоїло, я буду боротися.